Лабораторна робота з механіки вивчення прямолінійного руху тіл у полі тяжіння за допомогою машини Атвуда. Машина Атвуда предназначена для вивчення законів руху тіл у полі тяжіння. Безумовно, найкраще вивчити поле тяжіння, досліджуючи вільне падіння тіла. Але прискорення земного тяжіння досить велике, і тому досвід потрібно проводити або на дуже високому приладі висотою з Пізанську башню, або за допомогою приладів, що дозволяють вимірювати час з високою точністю – долі секунди. Машина Атвуда дозволяє сповільнити рух тіл до зручних швидкостей і за допомогою звичайних приладів визначити прискорення земного тяжіння. Машина Атвуда, ось вона показана вам тут, на цьому кадрі. Машина Атвуда складається з вертикальної стійки, на торці якої закріплен блок, через який перекинута нитка, на якій підчеплені два тягарці. Однакової маси. Тягарці однакової маси. На цій стойці є три кронштейни. Перший кронштейн – це кронштейн, який показує початок, від якого треба починати рух тягарців. Другий кронштейн – з фотодатчиками. І третій – з фотодатчиками. Один кронштейн – він дає можливість визначити нам час прискорення, рівно прискореного руху, а між цим і цим кронштейном ми визначаємо рівномірну швидкість руху тягарців. Тобто, на цьому кронштейні знімається додатковий вантажик, який дозволяє рухатись цим вантажкам. А показується, ось додатковий вантажик, який чіпляється от сюди, на цей тягарець. І коли ми вмикаємо, відключаємо гальмо, отут гальмо є, відключаємо гальмо, починає рухатись. Бачите, на цьому кронштейні додатковий тягарець знявся. Тобто, до цього кронштейна, від цього до цього, було рівно прискорений рух, а від цього до цього був рівномірний рух. Тобто, за допомогою машини Атвуда можна вивчати такі закони. Перший закон Ньютона. Закон рівномірного руху тіл. Другий закон Ньютона, який каже, що прискорення дорівнює прямо пропорційне, не дорівнює прямо пропорційне силі і обернення пропорційної маси тіла. Третій закон Ньютона тут теж можна визначити, але ми його визначати не будемо. Нам досить. Можна, так. Да. І тут ще присутній закон всесвітнього тяжіння. Тобто, у нас тягається він в режимі земного тяжіння, а земне тяжіння – це все те ж саме, що всесвітнє тяжіння між двома тілами десь в далекому просторі або в космосі. Так. Так, ще що, я не сказав про цю машину Атвуда. Машина Атвуда – це тут. А оце у нас є таймер, який відраховує час руху наших тягарців від цього кронштейна до цього. Тобто, час рівномірного прямолінійного руху тягарця, за яким ми потім визначаємо вже прискорення тягарця на цій ділянці
і прискорення вільного падіння. Цей, для того, щоб більш точно визначити прискорення вільного падіння, кронштейн номер 2, оцей кронштейн, він пересувний. Тобто його можна пересувати вздовж цієї штанги, і завдяки цьому у нас може змінюватись час проходження тягарця при рівномірному русі. Для чого це зробимо? Справа в тому, що якщо ми робимо дослід, коли наш кронштейн стоїть десь на невеликій відстані від кронштейна початкового, від якого ми починаємо рух, то час прискорення в цьому проміжку буде невеликий, тобто дія вантажка додаткового на цей вантажик буде невелика, час невеликий буде. Так, я зараз підніму. Я поставив таким чином. Тобто, оцей проміжок часу, який буде діяти, додатковий вантажик на вантажик робочий, тут буде менше, тому прискорення буде менше. Тут буде швидкість, буде більш повільна. Рух вантажика після того, як зніметься цей вантажик, тут буде більш повільний. Рух повільний. А якщо рух більш повільний, то на нього будуть більш впливово діяти побочні сили. Тертя, сили вітру і так далі, і так далі, і так далі. О. Тому в даному випадку тут буде у нас, ми можемо визначити, наприклад, прискорення якесь там земного тяжіння, якесь там прискорення буде одне. Якщо ми візьмемо цей, пересунемо цей кронштейн і збільшимо час дії вантажку, тобто прискорення цього вантажика збільшиться за рахунок того, що сила дії цього додаткового вантажика на цей вантажик буде більше за часом. А якщо вона буде більше за часом, то прискорення буде більше. Тому тут швидкість, да. Швидкість тут між цими двома кронштейнами буде більше. А якщо швидкість більше, то тіло з більшою швидкістю побочні сили будуть впливати менше. Тому ми можемо зробити тут більш точніше визначити прискорення земного тяжіння. Значить, робимо роботу. Зараз робимо послідовно. Виставили тягарець оцей таким чином, щоб нижній зріз був на оцій лінії. Це лінія початку відліку. Ось вона. Отут. Відпускаємо, виставили. Поставили, наприклад, тягарець 6 грамів. Оце 6 грамів тягарець цей. Так. Таймер кнопкою обнуляє. Тобто всі значення зводимо до нуля.
Натискаємо знову кнопку і звільняємо від гальми. От у нас тут почався відлік часу, а тут він закінчився. На таймері ми бачимо, який відлік часу. Менш часу вибрати такий. От ми робимо тут 10 вимірів. 10 вимірів для одного. Потім беремо другий тягарець, 10 грам. Кладемо його сюди, замість 6 грамів. Те ж саме, робимо те ж саме. Те ж саме робимо, що обнуляємо. Попередньому. Що в попередньому досвіді. Потім змінюємо, беремо 6, ну 10 грамів. Тут є тягарці 6, 8 і 10 грамів. Тобто ми беремо, взяли 10, потім взяли 8 грамів, зробили 10 вимірів. Потім взяли 6 і 8 грамів тягарці, 2 тягарця, отак от. Сюди. Потім 2 тягарця, 6, 10 грамів. А потім зробили 3 тягарці, сюди поклали отак от 3 тягарці, 6, 8, 10 грамів. І зробили такі ж самі виміри. От я зараз кладу сюди тягарці 6, 8 і 10 грамів. От я їх поклав на цей вантажик ось. О. Я зараз акуратно його тут так покладу. О. А, не хоче так, да? Лежати не хоче щось. Нічого, зараз гляну. О! От у нас зараз тут три вантажики. 6, 8 і 10 грамів разом. Тобто, скільки це? 24 грами. Таймер ми обнулили. І ось у нас записався час, за який наш оцей вантажик пройшов оцю відстань. Можемо. Ми робимо таке ж, робимо, от змінюємо відстань, змінюємо приблизно, якщо тут відстань була, наприклад, 10 см, а тут 20 см, вся, або 30 см тут 10, а тут 30, то ми робимо навпаки, щоб тут була 10 см, а тут була 30, для того, щоб прискорення цього вантажика тут набуло більш-менш максимальної якоїсь величини. І тут виміряємо те ж саме. Дивимось, як це робиться. От я зараз вам це покажу.
От ми поставили тут 24 грами сумарний вантажик додатковий до цього. І відстань цю збільшили приблизно, оцю відстань приблизно в 2-2,5 рази. А цю зменшили на таку ж величину, приблизно в 2,5 рази.